титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші. Це зразковий весняний матч, початок чемпіонату, ніхто не хотів програвати. Могли ми і виграти, могли і проіграти. Бойова нічия, я думаю. Ну, перший тайм відрізнявся від другого. В другому таймі наші хлопці підсіли. І заміни, ті, що ми зробили, вони не вплинули якісно на нашу гру. Прижалися до своїх ворот і пропустили два м'яча необов'язкових. Ну, але це футбол, зате його і люблять. Плануєте підсилювати гру в захисті? Ну, звісно, плануємо. Тільки як це зробити? Вже заявка закінчилась, і свободних агентів ми вже не знайдемо. Те, що є в нашому колективі, обоємо, з цими хлопцями будемо працювати. Перед матчем була акція ПФЛ, підтримуємо ЗСУ. Можете кілька слів про це сказати? Ми з великою вдячністю відносимося до ЗСУ, до наших хлопців, які на фронті боронять Україну, підтримуємо їх як можемо. Командою їздили до хлопців, які в нас знаходяться на реабілітації в лікарні. Допомагаємо, чи можемо, морально, психологічно. Те, що можемо, те робимо. Обов'язково і дуже цінуємо наших хлопців і дівчат. Гра була важкою. Дякую хлопцям за віддачу. Дуже правильну, гарну гру. Создали багато голевих моментів. На жаль, реалізація оставляє желати лучшого. Ну, дуже рад, що в кінцівці ми забили. От, і думаю, це дуже важливе очко. Ну, а в цілому, ви задоволені діями своєї команди? Чи те, що ви їм прищеплювали, наскільки це все досі зробило? Ми бачили проблемні міста не у Вінниці. І я дуже рад, тільки ще я в роздівалці на цьому і акцентував внимание команде. Мы бачили и мы этим воспользовались. Поэтому да. Была акция на поддержку Збройних сил України, перший тур весняний. Наскільки ви можете сказати, що це дуже важливо? Між статистики. Дуже важливо, що завдяки нашим військовим можливо зграти. Це дуже важливо. Дякуємо ЗСУ, дякуємо Збройним силам, всім тим, хто на передовій боронить нас. Та у нас є можливість займатися там любимою справою, радувати своїх вболівальників. Тому низький поклон за це. Задоволені ви результатом матчу? Да. Які плани команди на сезон? Ну, їх вже неодноразово озвучували, вигравати в кожному матчі. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші.